Другий рік поспіль, як і обіцяли, напередодні Нового року ми вручаємо унікальну, неперевершену, чесну та дуже почесну премію зіркового шляху. Наша команда вже роздала ексклюзивні нагороди тим українським знаменитостям, про яких у 2018-му говорили усі. Найуспішніші, найвідвертіші, найвинахідливіші. То хто ж вони, ці сім щасливчиків? Кортить дізнатися, у кого в руках перемога. Добре, тоді розповідаємо. І перша нагорода зіркового шляху називається «Мотиватор року». Її отримує відома українка, стилем якої захоплюються мільйони. Вона привела свою фігуру до ідеалу завдяки наполегливості, правильному харчуванню та силі волі. Вона змогла пережити кризу у взаєминах із чоловіком і відродила гармонію у стосунках із собою. Вона – дружина, сестра, донька і двічі мама, яка встигає зніматися у кіно, веде власний блог і організовує десятки зустрічей із жінками, не втомлюючись нагадувати красуням золоте правило життя – ти у себе одна. А ще навесні 2018-го вона стала послом ООН з питань народонаселення. Так, це Маша Єфросініна, для якої визнання нашою програмою стало цілковитою несподіванкою. Боже, ви мене хоч предупредили. Ми застали телеведучу у київському ресторані, куди вона прийшла випити кави зі своєю подружкою. Маша не очікувала побачити там нашу знімальну групу, а отримати таку красиву та важливу для неї статуетку тим паче. Не можна так з людьми. Від сюрпризу в Маші навіть сльози забриніли на очах. Дякуємо вам за те, що ви мотивуєте завжди своїм бездоганним зовнішнім виглядом, за те, що ви виглядаєте чудово навіть без мейку, за те, що ви надихаєте, мотивуєте і завжди лишаєтеся такою. Це моя перша нагорода в цій якості – мотиватор. І я думаю, що, ви знаєте, я цей рік прожила недаремно, тому що він в мене був такий насичений саме людьми, емоціями, жінками, розповідями, визнанням, зізнаннями. І тут ви перші, хто це закріпив такою нагородою. Боже, вона в мене буде на самому красивому місці стояти. Дякую вам дуже. Друга номінація – «Мама року». Дуже відповідальна та важлива відзнака. І дістається вона молодій співачці, яка перебуває, як вона каже, на світлій стороні музики. Володарка найяскравішого кольору волосся в українському шоу-бізнесі. Звісно, це енергійна рудоволоса Світлана Тарабарова, яка у вересні подарувала життя маленькому хлопчикові. Аби привітати матусю з перемогою, ми зустрілися з нею в кафе. Зірка була переконана, що це звичайне інтерв'ю, тож свого подиву, побачивши нагороду, не приховувала. Світочка, як ти гадаєш, за які досягнення ми сьогодні тобі вручаємо ось цю нагороду? Не знаю, за хіти. За те, що я стала мамою. Так, але не просто мама, мама року, тому що ти встигаєш усе, і дитинку годувати, і працювати, і дуже гарно виглядати. Як це все в тебе, тобі вдається? Боже, дякую. Мені вдається завдяки вам, ви піднімаєте мені настрій. Я, якщо чесно, в шоці трішки. Дякую, це дуже для мене важливо. Дякую, що приходите, що ми спілкуємося, дякую, що розповідаєте людям правду. Цікаво, що саме журналісти зіркового шляху стали свідками всіх важливих подій у житті Тарабарової. Ми були на її весіллі з коханим Олексієм. Одним із перших взяли інтерв'ю, коли співачка була при Надії. А ще їздили до пологового будинку, коли Світланку забирали додому з новонародженим синочком Іваном. Тепер я повинна виправдовувати ваші надії. Я буду доброю мамою. Дякую велике. Зірковий шлях найкращий. Дякую. Дуже приємно, люди. Клас. Тепер покажу. Боже, я в шоці. Зараз. Фух. Клас, дуже приємно. Я не знала, це сюрприз для мене. Дуже приємно. Ой, а як же нам приємно дивитися на щасливі обличчя наших зірок. Ідемо далі. На часі «Відвертість року». Цю номінацію ми віддали знаменитості, яка у 2018-му виставляла чи не найбільше фото та відео у своїх соціальних мережах, ділилася особистими секретами і водночас часто веселила шанувальників своїми гострими жартами. Не покажу поки. Все, більше не таємниця ні для кого.
Премія тепер у руках солістки гурту «Неангели» Слави Камінської. Ми вам страшенно вдячні за те, що ви не соромитеся бути відвертою, що ви не соромитеся ділитися своїм досвідом. Боже, спасіба огромне. Спасіба. Мені да. Бо і справді Слава була активна впродовж усього року. Після неприємних чуток про ймовірне розлучення з Едгаром Камінським, у 2018-му співачка не втомлювалася публічно зізнаватися чоловікові у коханні. А ще вона часто показувала світлини з двома своїми дітками, демонструвала розкішні форми. І одна з небагатьох відкрито розказала всім про пластичні операції та навіть показала свої фото до і після. Радувати відвертістю солістка гурту «Неангели» обіцяє і в 2019-му. Спасибо огромное, я буду выкладывать еще больше всяких світлин. Наступна нагорода – прорив року. І тут ми навіть не будемо тримати інтригу, бо переможець очевидний. Це новий проект Юрія Нікітіна – гурт «Казка». За рік колективу вдалося досягнути таких висот, про які його колеги хіба що мріють. Найкоротший шлях, наверное, що в бізнесі українському. Наверно, в такому успіху – це найкороткий путь. Визнання не лише в Україні, в усьому світі. Вперше українські виконавці потрапили до призової десятки музичного додатку «Шазам». Їхні пісні співають усі, а хіт «Плакала» зібрав 80 мільйонів прослуховувань і ще 95 мільйонів переглядів відео. Тріумф, який заслуговує наших оплесків. Гурт «Казка» хочуть бачити всюди. Артисти постійно у роз'їздах і на концертах. Тому зірковому шляху, на жаль, не вдалося особисто привітати знаменитостей. Статуетку ми передали їхнім помічникам. А самі переможці записали для нас щире відеозвернення. Дуже приємно отримати такий новорічний подарунок від програми «Зірковий шлях». Нам дали нагороду «Прорив року», і ми розуміємо, що ми робимо все це не просто так. І це ще одна нагорода «Прорив року» в нашому арсеналі. Дякую вам дуже. Ми будемо старатися ще більше. Цього року особливою нагородою «Зірковий шлях» хоче відзначити ще одну українську знаменитість, яка змогла прославитися за океаном. Під звуки фанфар. Настя Каменських. Співачка, чия сольна кар'єра розпочалася лише рік тому, але вже наробила чимало галасу всюди. Отже, співачка року в Україні отримає від нас премію «International Star». Ребята, я отримала «International Star»! За ваші пісні, за те, що ви є першою українською зіркою цього року, яка прославилась так на весь світ. Спортсменка, бізнес-леді, артистка та просто красуня Каменських за 4 місяці вивчила іспанську мову та літала до Майамі, де виступила з інтерв'ю на всіх провідних телеканалах, популярних у Латинській Америці. Презентувала там свій хіт «Пелігросо», який потрапив до престижного світового чарту «Білборд». І навіть відвідала латиноамериканську церемонію «Греммі». Тому співачка безмежно зраділа, що ми так високо оцінили її плідну роботу. Дякую вам велике, для мене це велика честь, і я дуже-дуже стараюся, моя команда дуже старається для того, щоб про Україну більш дізнавалася, щоб знала, що в нашій країні талановиті люди, вони можуть теж робити якісний продукт, ну і, звичайно, реалізовуватися. Тому для мене це дуже-дуже цінно, що ви замітили, що ви відмітили, що ви подарували, і ще й International Star. Це мій початок. Після цього повинно вже бути тільки Греммі. Цього Насті й бажаємо. І переходимо до наступної номінації. Про кого у році, що спливає, найбільше говорили? Хто найбільше епатував, шокував, скандалив, вражав образами і поведінкою? На черзі ньюзмейкер року. І цього разу всіх перевершила королева ночі Оля Полякова. Співачка оголосила війну Жекові після того, як її квартиру залило. Вона влаштовувала розбір польотів зі своїми шанувальниками, які назвали її старшу донечку Товстою. Супербілявка дала великий сольний концерт, зібравши 10 тисяч поціновувачів свого таланту. Дивувала загал яскравими вбраннями і навіть виставляла фото, позуючи гола-голісінька. Словом, у 2018-му про Полякову говорили багато і дуже часто. З цим і вітаємо!
ви головний ньюзмейкер року. Боже, яке щастя, господі! Дякую велике, Боже, яка честь. У нас залишилася ще одна, сьома статуетка. Ви навіть не здогадуєтеся, яку назву вона має. Але спочатку про того, хто її отримав. Співак, який цього року два дні поспіль збирав повні зали шанувальників у Палаці спорту. І об'їздив з концертами всю Україну. Його пісні знають на пам'ять мільйони. А палкі прихильниці вовчиці не пропускають жодного виступу свого кумира і дарують йому зірки на небі. Причому в прямому сенсі. Ну, звісно ж. Йдеться про нашого улюбленого Олега Винника. Все отримав, всі нагороди отримав. Найгарніший, найстильніший, все було. Такої точно не було. В тебе точно найбільша армія шанувальниць. Вони самі себе називають вовчиці. А ти тоді хто? Головний вожак України. Тож... Це що, вовк чи що? Це вожак. Так-так, офіційно називаємо Олега Винника вожаком року. Від такої честі артист навіть почав вити. Ну це ви вже взагалі, мене хочете просто вбити в цьому році, щоб уже з цими звуками ми покінчили і щоб займалися свиньми, мабуть, в наступному році. Жарти жартами. Головне, Олеже, продовжуй займатися музикою та написанням нових хітів. І, звісно, заслужену нагороду на видне місце постав. Ну ти маєш поличку взагалі для таких штук, і чи вона вже повна, зізнайся чесно? Є, там декілька поличок вже є в нас в офісі, може прийти подивитися. Я покажу, так. Все стоїть, все наведу людей, тому що це люди дають. Якщо сам Винник запрошує до свого офісу, то ми обов'язково прийдемо в гості. Бо розмов із найзнаменитішим блондином України ніколи не буває багато. Ось такі цього року переможці унікальної премії від зіркового шляху. Всі задоволені та натхненні. Бо тепер матимуть ще більше стимулів працювати і дивувати нас із вами. А ми обіцяємо і надалі не оминати увагою старання наших знаменитостей. І хто знає, можливо, у 2019-му нагород буде ще більше.